жаль, мрій для дітей, учасників АТО, я хотіла б вам представити сьогодні наших спікерів. Це я Наталія Козяк, директор департаменту соціального захисту населення Львівської облдержадміністрації. Пані Уляна Дорош, начальник управління з питань праці та сімейної політики департаменту соціального захисту населення Львівської облдержадміністрації. Яна Попонь, керівник благодійного фонду «Мрії можливі», та пан Сергій Котепов, керівник дитячого музичного центру «Розвитку Темпу». Ми започатковуємо такі гарні традиції, оскільки департамент соціального захисту – це департамент, який також спрацює над реалізацією сімейної політики над Львівщиною. Тому ми стараємося максимально долучити до різних заходів, які відбуваються на Львівщині, і дітей. У нас зараз є дуже гарна програма святкування 75-річчя УПА, Дня захисника Вітчизни. І в рамках власне цієї програми ми також хочемо долучити до цього святкування дітей. Дітей-учасників АТО, в тому числі дітей, які втратили батьків, тобто з сімей загиблих учасників АТО. Ми вважаємо, що це дітки, які потребують на сьогоднішній день дуже великої уваги і підтримки з нашої сторони, оскільки це є діти героїв. Діти героїв живих, вони повинні розуміти про те, що їхні батьки є героями, які вклад вони зробили в цю сьогодні для нас мирну Львівщину. Тому для того, щоб не залишати поза увагою саме таку категорію дітей, ми організовуємо фестиваль «Країна мрій», який буде відбуватися саме 14 жовтня, який нам дозволить охопити близько 100 діток з таких сімей. Сподіваємося, що свято пройде дуже гарно, тому що програма цього свята є дуже насиченою. І основною метою це є донести, навчити дітей правильно мріяти. Тому що ми розуміємо, що будь-які мрії, особливо дитячі мрії, повинні збуватися. У нас є дуже багато партнерів, які вирішили нас підтримати, і ми завдячуємо їм також, що вони долучилися до нас, і в спільній роботі ми зможемо гарно спрацювати і дійсно провести гарний захід, тому всіх запрошуємо поглянути, як воно буде відбуватися. В рамках 75-ї річниці створення УПА і Дня Героя України нам вдасться зреалізувати такий захід, що ми, власне, беремо тих найменших наших громадян до участі в цій акції, і, власне, дітей-учасників АТО, а якщо більш детальніше, це є діти з сімей загиблих учасників АТО. Ми розуміємо, що в сучасних умовах, насправді, в тій ситуації, в якій вони не опинилися просто так. І більшість з них би, напевно, не хотіли бути в тій ситуації, в якій вони є. Тому ми їх повинні якось адаптовувати до того життя і показувати їм те, що все-таки після смерті найближчих їхніх людей життя продовжується, і що те, що вкладеться в їхній голові зараз, воно буде відігравати важливу роль в майбутньому. Вже сказала Наталія Олегівна, справді, кожна дитина повинна вміти мріяти, адже ця мрія в подальшому повинна стати їхньою ціллю по житті, яку вона буде досягати. Така задумка дуже хороша, я тішуся, що ми познайомилися з пані Яною і так десь разом спрацювалися. І от 14 числа чекаємо вас, і ви побачите, що вдалося нам, і ми впевнені, що все нам вдасться. Минулого року ми провели перший фестиваль мрій з організаторами благодійного фонду «Мрії можливі». Нам вдалося залучити до 120 дітей соціально незахищених, тобто це були діти з важкими сімейними ситуаціями, теж з Львівської області. Тобто ми другий рік поспіль співпрацюємо з департаментом соціального захисту, зокрема, за що їм дякуємо, бо ця плідна співпраця, вона насправді дає очевидний результат. І цього року ми вирішили трошки символічно до Дня захисника України привернути увагу до дітей, бійців АТО, або тих, хто загинув в АТО, або дітей Героїв Небесної Сотні. І зібрали таким чином фактично 100 дітей. Наситили програму організатори дуже цікавими такими яскравими речами, які повинні відкрити в дитині
творчість, відкрити, допомагати їй зосереджувати себе на своїх якихось таких якостях, які от є в кожної дитини, бо кожна дитина є особливою. Цього року ми будемо давати їм уроки з акторської майстерності, співу, показуватимемо виставу від аматорського театру з соціальною тематикою, включатимемо фільми, мультфільми, які піднімають дуже конкретні соціальні теми, і відразу будемо обговорювати з дитиною. Тобто це сприйняття, яке отримає дитина від цього перегляду цього мультфільму, відразу обговориться з нею. І цього року в нас є така дуже тонкою лінією, ми хочемо показати дітям на прикладі того, як правильно музика може творити в дітях оцей такий чарівний, не знаю, як вона дає оцей чарівний фідбек дитина потім, яка займається музикою. Про це, зокрема, розповість мій колега. І я ще додам, що є зараз в фонді близько 12 активних організаторів, які займаються цією акцією. Ми набрали 35 волонтерів, які будуть постійно перебувати на території самого фестивалю з дітьми. Тобто діти будуть під повним наглядом, ми їх там забезпечуємо продуктами харчування, ми їх забезпечуємо повноцінно атмосферою святковою, за що дуже велике дякую всім партнерам. Їх можна знайти буде на сторінці офіційної нашого фонду. Фестиваль, який дає можливість проявити те, що ми всі є люди, і ми дбаємо про діток, які всі ми прекрасно розуміємо, по якій причині. І хотів би сказати, що не тільки музика, але мистецтво загалом і наш центр музичного розвитку «Темпо» завдяки до цього долучився. Всі в Європі прекрасно знають, що і в Україні так само, що музика і мистецтво, воно дає розвиток дитині на такому досить свідомому рівні і дає можливості більш розширити свій кругозор мрій, бажань, цілей, і мистецтво, музична терапія і різні підвиди цього всього, воно дає можливість дитині краще сприймати світ і розвиватися. Я надію, що ми всі разом зможемо досить гарно попрацювати, тому що це дуже блага справа, і я думаю, що це дасть великий результат в майбутньому цих дітей, тому що вони. Ми часто говоримо про те, що за молоддю є майбутнє, але важливо сказати те, що молодь молоддю, але фундамент є маленькі діти. І якщо їх правильно сформувати, дати їм правильний кисень, дати їм правильну воду, скажімо так, то дерево росте дуже правильно, дуже розвивається швидко і дає гарні плоди. Тому ця ідея, я вважаю, дуже є прекрасною. Я думаю, що у нас все вдасться.